доки нормальні люди копали бараболю. Бачите, які букетики. А воно ще букетики. Сьому букетики. Зараз мастер по зрізанню глиб візьметься за справу. Глиба? Але якась біла глиба. Ну та й що? А була сіра. Була сіра, зараз біла. На, тримай. Тримай, я торбу достану. Що це, ти думаєш? Що я торбу не взяла? Оце буде місце. Так що, не я торбу взяла. Не одними вечорами. Що є дуже цікаві ранки. Так, давай сюди. Сидить чорний кавалер. Лежить Кася. Їде Ніколка. Ну, наше дійство. От так от. Я зовсім не страшний для котів. Що ти дрочиш кота, Ніколка? Не дрочу. Так, не бандитствуй. Дай нам з котом спокійно пройти. Давай. Вилазь, кіт. Пішли. Пішли. Чорний теж виліз. Так. Потерпи. Ми попали. Ми тут сидимо. Опа. Опа. Чуть Касю не згубив. А Кася кудись пішла. Морда. Ти куди милишся? Ближче до котика підгрібаєшся? Ну все, я так розумію, що на цьому котячі гульки починилися, а наші гульки скінчилися. Да, вони так люблять оце. Робити вигляд. Вигляд вони люблять робити, що вони тут случайно засіли. Да. О, прийшов наш третій друг. Опа. Підглядай, не підглядай, поламається трамвай. Да, Юхи? Ну і що? Наше дійство. Касю так не видуриш. Кася, кинути тебе тут, ну? Ти, обормот.